відбувається перевезення померлого французького журналіста Фредеріка Леклерка, якого вбили російські військові на території України. Знаходимося на митному пропускному пункту Корчово-Краківець. За пізня година, дякуючи усім, хто був до цього причетний, все вдалося, швидко організували всі документи. Надалі на польській території нас чекає літак, у який буде погружений журналіст, і далі буде вивезений на територію Франції.